І тепер до основної події нашого вечора, мій новий роман «Доки світло не згасне назавжди». Структурно ця історія подібна до мого роману «Не озирайся і мовчи». Тобто наполовину це соціальна драма, а наполовину фантастика, яка, як і решта моїх книг, має під собою жорстке наукове підґрунтя. Окрім того, гадаю, ви знаєте, ми з командою розробили до цього роману мобільний додаток. От, власне, такою і буде наша сьогоднішня зустріч. Я спершу розкажу про соціалку. Потім про фантастику, про те, що лягло в основу фантастичної складової роману, і на сам кінець про те, що такого крутого є в додатку. І починаю я з, безперечно, найважливішого – з американського футболу. Приємно, що хоча б хтось десь засміявся. Для тих, хто не розуміє, чому поодинокі люди довкола вас посміхаються, ну, річ тим, що минулого року я тут же на цій сцені презентував роман «Де немає Бога», і там один фрагмент є, який стосується американського футболу. Він ніфіга не про американський футбол, він про батька і про сина, але це мало хто розуміє. І ось тоді на цій презентації я наполегливо втовкмачував вам, чому американський футбол – це така крута гра, і чому ви маєте її полюбити. І це нікому не подобалось. І от я хотів вас зараз потролити, але ні. Окей, роман не про американський футбол, і він не має жодного стосунку до американського футболу. Чому тоді тут цей чувак? Ну, це не простий гравець. Це Арон Ернандес, і 2 роки тому про нього писали всі, без винятку, американські ЗМІ. Він був на перших шпальтах усіх газет, з нього починалися випуски загальнонаціональних новин. Ернандес потрапив до ліги 2010 року, 4 роки відіграв як новачок, 2014 року підписав 40-мільйонний контракт з найкращою командою ліги New England Patriots, і от перед ним відкривалося таке щасливе, успішне, забезпечене життя. І тут він і є таким, як бачите, життєрадісним та усміхненим. А ось тут Ернандес уже трохи інакший. Це він на суді за вбивство 27-річного Одіна Ллойда. І ця історія є надзвичайною за своєю драматичністю. А ви знаєте, я люблю надзвичайні історії. І от я зараз коротко її переповім. Отже, ці двоє були типу друзями. Одін Ллойд грав у напівпрофесійній футбольній команді в Бостоні. Вони разом тусили, зависали в клубах. І все було гаразд. Аж поки однієї ночі, повертаючись із клубу, Арн Ернандес відвозить Одіна Ллойда на будівельний майданчик неподалік від свого котеджу і розстрілює 5 пострілами в спину. У прокурорів було достатньо доказів вини Ернандеса. Проте ніхто не розумів мотив. Чому настільки успішний атлет раптом поставив жирний хрест на своєму житті? І ось під час розслідування спливло інше – подвійне вбивство, яке сталося в Бостоні за півроку до описуваних подій. Тоді, також вночі, також у клубі, один чоловік ненароком штовхнув Ернандеса і пролив на нього свій напій. Почалася між ними штурханина, зрештою їх розборонили, але потім, коли цей чоловік повертався додому і зупинив свій автомобіль на червоному світлі на перехресті, поруч пригальмувала інша машина, хтось вихилився із вікна і розстріляв не лише цього чоловіка, а й того, хто був поруч із ним на пасажирському сидінні. І ось прокурори стверджували, що і в цьому подвійному вбивстві також винен Ернандес, і що він, нібито будучи на підпитку, розбовкав про нього Одіну Ллойду, а зранку, притверізівши, збагнув, що Ллойд може здати його поліції, і вирішив Ллойда вбити. На жаль, у прокурорів не виявилося достатньо доказів, аби довести вину Ернандеса в подвійному вбивстві. Однак, як я вже казав, доказів його вини у вбивстві Ллойда було достатньо, і тому його засудили до довічного ув'язнення. І на цьому історія могла би завершитися. Але через 2 місяці бостонська радіожурналістка публікує величезну статтю, в якій стверджує про те, що Арон Ернандес усе своє життя був прихованим геєм. Вона знаходить його переписку з колишньою і ще колегіальною подружкою, де він в цьому зізнається. Вона знаходить і бере свідчення у його таємних коханців. І стверджує, що ось ця вся агресія, агресивна поведінка – пов'язана з тим, що Ернандес усе своє життя був змушений приховувати свою сексуальність. Він зростав в латиноамериканському середовищі, де, я гадаю, ви розумієте, гомосексуальність була далеко не тим, що легко толерується. Проте навіть не це найстрашніше.
Коли Ернандес дізнався у в'язниці, що про його сексуальність стало відомо публічно, він покінчив життя самогубством. 19 квітня 17-го року він повісився на простирадлі у своїй камері. І здавалося б, що ще може бути драматичнішим? Так ось, коли лікарі зробили розтин його тіла, вони виявили найжахливіший з досьогодні відомих медицині випадків хронічної травматичної енцефалопатії – ХТЕ. Це хвороба, на яку слабують переважно боксери і, як віднедавна стало відомо, гравці в американський футбол. У нас про неї майже не знають, бо у нас немає американського футболу, і ми не аж так сильно переймаємося ментальним здоров'ям наших боксерів. В чому ця хвороба полягає? Я гадаю, ви розумієте, що є види спорту, в яких атлет іноді зазнає струсів мозку. І, очевидно, коли стається струс мозку, атлет більше не дієздатний. Він не тренується, відповідно, не боксує або не грає в американський футбол. Проте бувають інші випадки, коли атлет зазнає постійних ударів у голову, при цьому жоден із яких не призводить до виникнення струсу мозку. І в такому випадку ось цей ефект від цих ударів накопичується і врешті-решт призводить до дегенерації нервової тканини у мозку. І ось тут на слайді для вас показано ліворуч – це мізки здорового 27-річного чоловіка. Ну, гаразд, мабуть, не дуже здорового, якщо ми бачимо зріз його мізків, але принаймні ми точно знаємо, що він помер навіть проблем з головою. А праворуч ось тут за мною – це зріз мізків Аарона Ернандеса. І річ у тім, що якби про це було відомо до суду, то Ернандеса визнали би неосудним. І так я розумію, що навіть ті з вас, хто постійно приходить до мене на презентації, зараз починає думати, яким бляха чином це стосується роману «Доки світло не згасне назавжди». Так от, це історія про двох сестер Руту та Індію, які, попри незвичні імена, проживають цілком буденні життя. Інді навчається на лікаря, Рута закінчує 11 клас. Усе раптово змінюється, коли в нещасному випадку гине наречений Індії. Через це сестри сваряться, і потім, невдовзі по тому, молодша з них Рута виявляє, що може певним чином впливати на реальність у снах. І ось уся ця історія про те, а на що ж готова Рута? Чим вона готова пожертвувати, аби відновити колишні усталені стосунки зі своєю сестрою. І ось ця ідея задум написати про двох сестер і про те, чим же вони готові пожертвувати заради своїх стосунків, виникла в моїй голові, коли я дізнався історію цих двох дівчат. Шаяна Дженкінс та Шанія Дженкінс. І як ви зрозуміли, з подвійного прізвища Шаяни вона була дружиною Аарона Ернандеса. А Шанія була нареченою Одіна Ллойда. Тобто Аарон Ернандес застрелив нареченого сестри своєї дружини. Уявляєте, як американські ЗМІ обсмоктували цю історію. І врешті-решт один із журналістів добився зливу відеозаписів, які були використані в суді проти Ернандеса. Це записи переважно з будинку Ернандеса до вбивства, в ніч вбивства та після вбивства. І на основі цих відеозаписів телеканал зняв ціле шоу. Шоу, яке має назву «Аарон Ернандес Uncovered». Воно є в мережі, кому цікаво, можете подивитися, воно справді того вартує. І ось тут на слайді один зі стоп-кадрів з цього відео. Це вітальня будинку Ернандеса. І тут праворуч я виділив двох дівчат, які обіймаються. Та, що ближче до вас, це Шаяна Дженкінс, дружина Ернандеса. Та, що далі, це її молодша сестра Шанія. Ранок наступного дня після вбивства Одіна Ллойда. Шанія Дженкінс приїхала до будинку до найближчої для себе людини, своєї сестри. Я не можу стверджувати напевно, але з великою ймовірністю Шаяна Дженкінс в цю мить уже знає, що саме її чоловік застрелив нареченого її сестри. Хоча навіть не це шокувало мене найбільше. Ось та ж сама вітальня, і якість запису не дуже, але там на дивані лежать, обнявшись, дві сестри – Шаяна та Шанія. Як далі ви розумієте,
випадок був непростий. Ернандес був надзвичайно популярним атлетом в Новій Англії. І прокурори усвідомлювали, що вони мусять підготувати все ідеально з юридичної точки зору, щоб адвокати Ернандеса не мали до чого докопатися. І тому перед арештом вони збирали докази впродовж 9 днів. І протягом цих 9 днів Шанія Дженкінс не просто перебувала в будинку вбивці свого нареченого, а буквально за лічені кроки від нього. Ось там в правому куті – це Аарон Ернандес. І так, це не стосується мого роману. У мене теж історія про двох сестер, але, безперечно, вона трохи інакша. У мене ніхто нікого не вбиває, принаймні навмисно. Чому тоді я це розказую? А тому що я припускаю, що на певному етапі під час прочитання ось цієї гостро-соціальної складової у декого із вас може виникнути думка типу «Камон, кідрук, так не буває в реальному житті». Так щойно ця думка зрине у вашій голові, я би хотів, щоб ви згадали історію Аарона Ернандеса і зрозуміли, як часто реальність перевершує навіть найфантастичнішу вигадку. Ось так коротко про соціальну складову цього роману, і тепер переходимо до фантастики. І починаю я з, на перший погляд, банальної фрази. Реальність не те, чим нам здається. І ті з вас, хто постійно ходять на мої виступи, я гадаю, ви вже знаєте, що якщо це на слайді, отже, з цим не все так просто. І так і є. Наш мозок не має прямого доступу до реальності. Тобто ось є ця реальність довкола вас і є її відображення в нашому мозку. І насправді між ними дуже мало спільного. Мозок, наш мозок слугує такою собі матрицею, яка створює симуляцію реальності на основі сигналів від органів чуття. Повторюсь, він не має прямого доступу до цього. Він збирає сигнали від дотику, від очей, від вух і на основі цього малює якусь картинку. І з цим є дві фундаментальні проблеми. Перша проблема полягає в тому, що наші органи чуття надзвичайно обмежені. Наші очі еволюціонували на поверхні Землі, де вони найбільше інформації отримували з видимого спектру, тому ми розрізняємо видиме світло, але не розрізняємо ультрафіолетове або інфрачервоне випромінювання. Так само наші вуха налаштовані на розрізнення звуків з певного діапазону частот, бо саме цей діапазон давав нам найкращі еволюційні переваги. І ось тут на слайді я навів, це картинка, це так звані стовпи творіння, хмари зоряного пилу в туманності орла, які мають форму трьох таких стовпів. Фотографія насправді одна, єдина, але я навмисно розділив її навскіз на дві частини. І от та, що ліва, зліва для вас, це стовпи творіння у видимому світлі. Тобто так ви би їх побачили неозброєним оком. А та, що праворуч, це ті ж самі стовпи продовжуються, але уже в інфрачервоному діапазоні. Гадаю, ви розумієте, до чого я веду. Реальність одна, єдина, об'єктивна і чітко визначена. Але ви сприймаєте лише ось цю її частину. Це перша проблема. Друга проблема ще більш важлива. Навіть з цією лівою картинкою далеко не все гаразд. І це пов'язано з тим, як наш мозок обробляє інформацію. Він постійно приховує від нас свою роботу. І я можу це легко довести. Я зараз опишу простий експеримент, який ви всі повторите сьогодні вдома по завершенню цієї презентації, або, можливо, навіть в холі цього залу. Отже, я би хотів, щоб ви підійшли до дзеркала, стали напроти свого відображення і сфокусували свій погляд спочатку на своєму лівому оці. Потім перевели погляд на праве. Потім знову на ліве. Потім знову направо. І я точно знаю, чого ви не побачите. Ви не побачите руху власних очних яблук. Ваші очі рухаються, а ви цього не бачите. Ваш мозок без вашого відома стирає всі проміжні образи. Ви вважаєте реальність довкола себе чіткою і добре вам знайомою, а ваш мозок перемальовує її щоразу, варто лише вам повести очима. Більше того, впродовж кожного періоду неспання, щонайменше протягом 2 годин, ви залишаєтесь абсолютно сліпими, але ніколи цього не зауважуєте. Цю ідею вже використав у своєму романі
сліпобачення, канадський письменник Пітер Вотс, він там пише про прибульців, яких називає шифраторами, і ось ті шифратори навчилися фіксувати рух очних яблук людини і самі пересуваються лише тоді, коли людина веде очима. І таким чином шифратори потрапляють в сліпі зони і залишаються невидимими для людей. Як я це обігрую в своєму романі? Так от, мова про те, що в ось цій реальності довкола вас, яку ви вважаєте знайомою і нібито незагрозливою, дечому насправді дуже легко заховатися. Варто лише знати обмеженість наших органів чуття і те, яким чином наш мозок приховує від нас самих власну роботу. Друга ідея, яка лягла в основу фантастичної складової цього роману, також пов'язана з мозком. Я взяв її з книги блискучого нейрофізіолога та лауреата Нобелівської премії австрійця Ерика Канделя. Книга має назву «У пошуках пам'яті». І там він пише про те, що при народженні мозок немовляти структурно майже не відрізняється від мозку дорослого. При народженні у мозку немовляти приблизно така ж кількість нервових клітин, що й у мозку дорослого. Близько 86 мільярдів. Тоді питання, чому немовля відразу по народженні не може, приміром, розв'язувати диференційні рівняння або відвезти свою маму додому на машині? А тому що ось ці нейрони між собою майже не пов'язані. Ось тут біля книги невелика картинка – це схематичне зображення нейронів у мозку немовля. Проте щойно немовля народилося, у мозку запускається вибухоподібний процес встановлення зв'язків між нейронами. Нейрони відпускають відростки, які називаються дендрити, і ті між собою переплітаються, утворюючи нейронні ланцюжки, які регулюють та, власне, всю нашу життєдіяльність. Серцебиття, дихання, травлення, зір, рухи тощо. І цей процес вибухоподібного встановлення зв'язків триває приблизно перших 15 місяців. І на його пікові у мозку немовляти утворюється близько 20 мільйонів зв'язків щохвилини. Річ у тім, що цих зв'язків виникає аж занадто багато. В рази більше, ніж потрібно для життєдіяльності. І потім, по завершенню цього періоду, запускається зворотній процес. Природа з майже такою ж само безжальною швидкістю починає видаляти, спалювати непотрібні зв'язки. Ті зв'язки, які не використовуються. На пікові процесу немовля втрачає близько 100 тисяч зв'язків щосекунди. І ось нейрофізіологи до цього часу не мають прийнятного пояснення цьому фактові. В чому проблема? Гадаю, ви здогадуєтесь. Мозок і так енергозатратний орган. А природа, навпаки, енергоощадлива. І ось вчені не можуть збагнути, яким чином еволюція спричинилася до виникнення цього механізму і чому вона аж так довго його підтримує. Тобто, спершу колосальне енергозатратне перевиробництво, а потім безжальне відсікання непотрібних зв'язків. І ось я фантазую в цьому романі, що такий механізм існує для забезпечення можливості активації мізків немовляти в будь-якому з ймовірних всесвітів. Тобто, якщо немовля народжується на Землі, то воно навчається, приміром, рухатися в полі земного тяжіння величиною 1G, де чітко є низ і де є верх. Але якщо таке ж немовля народжується і впродовж перших 15 місяців перебуває в невагомості, то воно привчається рухатися в середовищі, де немає низу та верху, де можна пересуватися в будь-якому з трьох напрямків. І якби таке немовля по завершенню ось цього періоду опинилося на землі, воно не змогло би рухатися взагалі, навіть маючи таку ж саму фізіологічну будову. Третя ідея, яка лягла в основу фантастичної складової цього роману, пов'язана з пріонами. Пріони – це особливий клас інфекційних агентів. Інфекційні агенти – це віруси та бактерії. Чому пріони – особливий клас інфекційних агентів? Тому що вони не є ні вірусом, ні бактерією. Чим тоді вони є? Так ось, пріони – це звичайні білки. А білки, як ви знаєте, це цеглинки, з яких збудовано людське тіло. Тобто все, що ви бачите тут, за винятком одягу, це є білки. Пріони існують в моїй голові, у ваших головах, у головах ваших рідних та друзів, і здебільшого вони перебувають в так званій рецесивній формі, нешкідливі. Ну, очевидно, що нешкідливі, бо це білки. Однак, є ген, один єдиний ген,
мутація в якому спричиняє до перемикання пріона з рецесивної форми в домінантну. І ось ця домінантна форма викликає низку страшних нейродегенеративних захворювань на кшталт хвороби куру. Захворювань, які гарантовано призводять до людської смерті. Від них немає не те, що ліків, а навіть паліативного лікування. І ось історія відкриття цієї хвороби також є крутою і зубодробильною, і я зараз її переповім. Уявіть собі острів Нова Гвінея. Індонезійський архіпелаг. На сході у високогір'ях віддавна живе низка папуаських племен, які між собою ворогують. Вони вперше зустрілися з цивілізацією, побачили білу людину лише 1932 року. Перша місія там з'явилася 49-го року. І перший патрульний пост поставили австралійці 53-го. На ньому патрульні стежили за тим, аби ці племена між собою більше не воювали. І ось 56-го року один із патрульних крокував стежкою до поселення племені Форе і побачив на узбіччі дівчинку, яка дивно смикалася, не реагувала на нього і вже не могла сама пересуватися. Очевидно, хвору дівчинку. Патрульний прийшов до поселення і запитав у аборигенів, а що ж з нею не так? На що йому відповіли, що мала слабує на хворобу, яку вони назвали куру, і що її нібито прокляв шаман із сусіднього племені. Очевидно, австралієць цьому не повірив, і він переповів цю історію знайомому лікареві. Той лікар почав дослідження і невдовзі виявив, що має справу з до цього часу невідомим медицині захворюванням. Зрештою, він дістав тканини, зростки тканин і навіть зрізи мозку від аборигена, який помер від цієї хвороби, і переслав їх до Австралії для досліджень. Там в лабораторії провели дослідження і не виявили нічого. Жодного патогена, жодної бактерії чи вірусу. Лікар збирає нові зразки, знову пересилає до лабораторії, нові дослідження і той самий результат. Жодного вірусу чи бактерії. І впродовж років навіть найбільші скептики вчені думали, що це якась довбана магія, тому що вони чітко розуміли, що є щось, що спричиняє захворювання щонайменше 200 людей щороку. Вони всі помирають. Аборигени стверджують, що цих людей проклинають з сусідніх племен. Лікарі досліджують їхні тіла і нічого не знаходять. І так тривало, аж поки не з'явився ось цей дядько. Американський вірусолог Деніел Карлтон Гайдушек. Він поклав майже 20 років свого життя на дослідження цієї хвороби. Зрештою, з'ясував механізм її виникнення, за що 75-го року отримав Нобелівську премію з фізіології та медицини. Що він виявив? По-перше, що на цю хворобу, куру, славували лише члени племені Форе. Вона точно мала інфекційну природу, але жодне з інших племен довкола на неї не захворювало, що було дивно. Ще більш дивно було те, що серед цих 200 аборигенів, які помирали щороку, чоловіків було менше, ніж 20. І так, в природі існують хвороби, де є перекос між статями, але ніколи аж такий великий. І ось Гайдушек продовжив дослідження і зрештою зрозумів, що виникнення хвороби куру пов'язано зі звичаєм ритуального канібалізму. Лише в племені Фора існував звичай поїдати тіла своїх померлих родичів. Не ворогів, а саме рідних. І ось Гайдушек, він перебував на такому ритуалі, він помітив, що під час ось цієї поминальної вечері, коли всі дружно збираються і хороцують свого померлого кревника, чоловікам дістаються переважно м'язи, а жінки з'їдають внутрішні органи і мізки. І так він збагнув, що причина ось цього перекосу пов'язана з тим, що саме жінки їдять мізки, почав досліджувати мізки і виявив ось цей дефектний пріон. Гайдушек навіть зміг встановити ймовірний механізм виникнення цієї хвороби. Десь на межі 19 та 20 століття у одного з аборигенів виникла випадкова мутація, яка спричинила появу ось цієї домінантної форми пріона, і цей абориген захворів на хворобу куру і помер. А всі решта заражалися, поїдаючи мізки один одного. Такий собі зомбі-хорор в реалі. І хвороба припинилася, щойно австралійці припинили ось цей варварський звичай поїдати тіла своїх мертвих.
Як я це використовую в своєму романі? Ну, в мене не про дикунів, в мене ніхто нікого не з'їдає. Що насправді дивно, я розумію, але ні. Тут без канібалізму обійшлося цього разу. Я пишу про людей, у яких, в головах яких є ось цей дефектний ген, який спричиняє перемикання пріона з рецесивної в домінантну форму. Але одночасно в мізках яких є інший ген, який не дозволяє цим людям захворювати на хворобу на кшталт куру. Тобто вони мають в мізках дефектні пріони, домінантні пріони, але при цьому не помирають. І ось я фантазую, а на що ж здатні їхні мізки. Ось так от про фантастичну складову, і тепер, як я й обіцяв, до мобільного додатку. Я анонсував його вихід ще минулого року на презентації роману «Де немає Бога». І глобальна ідея проста. Ми хотіли залучити до читання тих молодих людей, які фізично здатні до читання, але з певних причин не читають. Грубо кажучи, ми хочемо підкласти книгу під їхній довбаний смартфон. Ми обіцянки дотримали. Мобільний додаток розроблено. До речі, він розроблений саме луцькою компанією «Ідея», за що я їм дуже вдячний. Додаток безоплатний. Ви можете його скачати вільно. Посилання є на моєму сайті. Там їх є два. Одне на Google Play для систем на основі Android і інше на App Store для айфонів. І в цьому додатку є купа фішок, плюшок, які значно розширяють сприйняття роману. Ці фішки я умовно для себе поділяю на дві категорії – візуальні та текстові. І, напевно, найефектнішою візуальною фішкою є інтерактивна обкладинка. Я сподіваюся, більшість з вас вже її потестували. Хто ні, то нічого особливого не вимагається. Завантажуєте, встановлюєте, запускаєте, натискаєте ось цю чарівну кніпочку із зображенням фотокамери і потім наводите свій гаджет на книгу. І там починається, не знаю, чи не закриваю своєю довбешкою, починається магія. Я не буду довго показувати, аби ви хто ще не спробував самі потестували. Ще однією візуальною фішкою є локації. Ви можете побачити всі ті місця, в яких відбуваються події цього роману. Тут в тексті є піктограми на кшталт ось таких. Тобто всюди, де є ось цей значок, долонька зі смартфоном, ви берете свій смартфон, запускаєте мобільний додаток і наводите його сюди, і дещо відбувається. Наприклад, ось такі локації. Це не всі, це лише приклад. Їх є значно більше. І там, окрім підписів, є ще такі кружальця з долонькою. Туди теж можна тицнути. І ви побачите фотографію конкретно цього місця, куди ви тицнули, уже із землі. Припускаю, ви здогадуєтесь, що ось ці всі візуальні фішки, вони насправді, попри свою ефектність, не генерують якогось додаткового сенсу. І, безперечно, найважливішою причиною, через яку ми з командою в'язалися в розроблення цього проєкту, було дещо інше. Це була можливість заховати в додаток, винести в додаток так звані додаткові гілки сюжетного дерева. І я писав про це вже в Фейсбуці, чому це аж так важливо і чому я схильний вважати, що за цим майбутнє літератури, і зараз коротко ще раз поясню. Отже, ми іноді говоримо, що якийсь роман має нелінійний сюжет. І, як на мене, це не зовсім правильно, бо коли ми говоримо про нелінійність, то йдеться радше про хронологічну непослідовність. Тобто ось ці нібито паралельні сюжетні лінії насправді розгортаються паралельно лише у читача у голові. А на папері, в тексті, їхні епізоди між собою хоч і перемішані хронологічно, однаково немов би нанизані на одну нитку. Тобто технічно такий роман все ж залишається лінійним. Такою є моя книга «Де немає Бога» або блискучий роман Девіда Мітчелла «Хмарний атлас». На противагу цьому, використання мобільного додатку дає можливість створити по-справжньому нелінійний сюжет. Тепер ми можемо зробити структуру сюжету деревоподібною, винісши певні фрагменти з тексту в додаток.
фрагменти, які розкривають той чи той епізод з основної сюжетної лінії з абсолютно несподіваного боку. Чому ці фрагменти не можуть бути в тексті? Тому що вони, а, завеликі для зносок, і, б, будучи в тексті, вони би гальмували читання, би буксували через них. І так, я розумію, це теорія, це суха, нудна теорія, і зараз я мав би і дуже хотів би навести реальний приклад. У моєму додатку таких текстів є 4. І я зараз справді хотів би розповісти про четвертий із них. Переповісти його вам, показати, як він перевертає з ніг на голову один із епізодів, які чітко лягають в канву роману, зробити так, щоб у вас мурашки по шкірі побігли. Але я цього не робитиму, бо це буде спойлер, і вам потім буде нецікаво читати. Натомість я наведу аналогію. Це картина американського художника Едварда Гоппера, що має назву «Опівнічники» – «Nighthawks». Це один із найвідоміших творів мистецтва Сполучених Штатів Америки. Це улюблена картина самого Девіда Лінча. Написана вона була 42-го року, невдовзі по тому, як японці розбомбили Перл-Харбор. І ось критики, мистецтвознавці однозначно, одностайно відзначають, як блискуче Гоппер підібрав кольори. Це також вперше в історії мистецтва, коли показано заломлення світла через подвійне скло. Зверніть увагу на вирази облич ось цих нічних відвідувачів. Вони занурені в свої думки, вони невеселі. Єдиний працівник кав'ярні чи цього закладу на мить відірвався від своїх справ і спрямував порожній погляд на таку саму порожню та темну вулицю. Крім того, тут немає видимого входу до цього закладу, що також має на меті підсилювати почуття безвиході та замкнутості. Словом, ця картина є шедевром. Вона є крутою і цілковито самодостатньою. Як, наприклад, ось цей роман. Чи принаймні мені так хочеться думати. Так, а що ж дає додаток? А уявіть, що ви можете зайти в ось ці двері, піднятися на другий поверх і подивитися на цей заклад з одного із цих вікон. Це жодним чином не змінює картину. Картина, повторюсь, самодостатня. Вона існує сама по собі. Але скажіть, хіба б вам не хотілося зайти сюди і подивитися, визирнути з цього вікна? А може десь в кінці вулиці є світло. А може ось цей чоловік, який зараз до нас спиною, має інший вираз обличчя? Можливо, є на його обличчі якась надія? Ось це і робить мій додаток. Він не змінює тексту. Книга самодостатня, вона існує сама по собі. Але фрагменти, які є ось тут, розкривають певні епізоди із неї під абсолютно несподіваними кутами. Ще одна фішка, яка є в додатку, це можливість поспілкуватися з персонажем. І от в мене просто зараз він дзискає, він на беззвучному, але він дзискає. Це хтось зараз там задовбує цього персонажа за питаннями. Перед тим, як я про нього трохи про це розповім, трохи одразу ремарка. Не біжіть попереду локомотива. Я отримую приблизно по 2 повідомлення в день із ультимативними запитаннями, де він, де цей чат, де я можу поспілкуватися з персонажем. Його немає в додаткові. Ви маєте дійти до певної піктограми в тексті, коли за логікою тексту цей персонаж з'явиться, і ви зможете з ним поспілкуватись, тоді ви наведете свій смартфон на цю піктограму, і вас перекине в чат. Не треба бігти, повторюсь, попереду локомотива. Ну і взагалі, багато не розказуватиму, тому що будуть спойлери. Скажу лише, що для моїх постійних читачів цей персонаж є знайомим. Він перебуває в загадковому, не до кінця зрозумілому місці, про яке я навмисно не аж так багато розказую в цій книзі, для того, щоб ви самі запитали у нього, де ти є, що довкола тебе, що ти відчуваєш. І він не просто вам відпише. Він скине вам відео, він скине вам фотографії, він скине вам звуки для того, щоб ви реально відчули і змогли зануритися в атмосферу того місця, де він перебуває. Невелика ремарка. На певному етапі під час спілкування вам може видатися, що ось цей персонаж припинив вам відписувати. Ну от що сталося, і він більше вам не відповідає.
то ви не втрачайте надію. Можливо, він таки відпише. Завтра чи післязавтра, а може навіть якось зателефонує вам посеред ночі. Кілька слів про епіграфи. Я люблю, коли вони тематично пов'язані. Я вже маю книгу, епіграфами до розділів якої є фрагменти текстів мого улюбленого рок-гурту Iron Maiden. Це книга «Не взирайся і мовчи». І коли я писав «Доки світло», я хотів зробити щось подібне, але планував узяти інший гурт, менш відомий, Trivium. Однак, коли я взявся перечитувати лірику Мейденів, я збагнув, що нічого, навіть приблизно настільки ж крутого, просто не існує. І тому я знову написав роман епіграфами, до розділу якого є фрагменти текстів моїх улюблених Мейденів. В цьому нічого особливого, я просто вбекав на це понад 2,5 тижні, і тому я прошу вас оцінити, якими крутими є ці епіграфи, і як чітко та точно вони відповідають змісту кожного розділу. Буктрейлер – це теж вже стало набридливою традицією, новий роман, новий трейлер. Цей трейлер ми традиційно запускали під час промокампанії, і я ретельно відстежую усі відгуки, як позитивні, так і негативні. І на цей трейлер була низка відгуків від користувачів про те, що в ньому нібито забагато філерів, тобто фрагментів, які його наповнюють, але не несуть якогось сенсу. Це не так. Всі фрагменти у відеоряді чітко стосуються змісту кожного розділу. І ось один із цих фрагментів, в чому полягала ідея. Молодша з цих двох сестер, Рута Статник, з дитинства бачить химерні сни, в яких вона блукає напрочуд реалістичною, але поруйнованою, немов би, зі старілою версією реальності. І ось я хотів знайти відео з руйнованого міста, аби показати вам, а куди ж Рута Статник потрапляє під час своїх сновидінь. І я знайшов його. Це запис із повітря сирійського міста Хомс. Це найдорожчий фрагмент у відеоряді. За ліцензію на його використання я виклав 40 баксів, але ні секунди про це не шкодував. Бо я був в Хомсі у грудні 2010 року. І на той час Хомс був містом-мільйонником, 940 тисяч жителів. І ось такий вигляд має Хомс зараз. Нуль мешканців. Місто було повністю розбомблене російською авіацією. І я був шокований з того, на що перетворилися вулиці, якими я блукав. Будинки, в одному з яких я зупинявся, після допомоги братнього народу. Ну і тепер, власне, буктрейлер до роману. Коли породжені у сновидіннях зміни раптом стають реальністю, це тривожно і водночас захопливо. А ще це спокуса виправити помилки. Всі разом. Замість навчитися жити з ними, не відпускати, не шукати ефемерного полегшення, а просто жити далі, одним махом відновити усталене розуміння життя. Проте не слід захоплюватися. Ніякі жертви не варті спроб змінити минуле. Адже темрява завжди знайде спосіб примусити за них розплачуватися. Облиш минуле. Маєш навчитися жити, пам'ятаючи, але не змінюючи його. Доки світло не згасне назавжди. Новий роман Макса Кідрука. У книгарнях із вересня 2019-го. От такий от трейлер. Кілька слів про відгуки. Я і так знаю, що ви їх писатимете. Частина з вас, можливо, вже написала. Чому я про це кажу так впевнено? Тому що на попередні мої два романи «Де немає Бога» та «Не озирайся і мовчи» лише в Інстаграмі на кожен із них уже є понад
1200 відгуків. І попри це, ми з компанією КТС вирішили вас іще більше заохотити, щоб ви писали їх ще більше. І тепер за три найкращі відгуки подаруємо три чудові призи. Тобто, якщо ви збиралися писати, нічого особливого від вас не вимагається, пишіть відгук, ставте хештег «Доки світло», підписуйтесь на сторінку КТС в Інстаграмі і чекайте 19 листопада. Тоді ми оголосимо 9 фіналістів, серед яких через тиждень, 26-го, разом із КТС оберемо 3 переможців. Перше місце отримає покетбук для того, щоб і далі читати мої книги. Друге місце отримає павербенк, щоб мати постійний доступ до мобільного додатку. І третє місце отримує чудові навушники для того, щоб слухати рекомендовану в моїх текстах музику. Жодних інших спеціальних вимог. Відгук може бути коротким, може бути довгим. Може бути позитивним, може бути негативним. Лише гарне фото. Ну і так, відгук має бути написано грамотно. І чекайте 19 листопада. На цьому я вже міг би завершити. Міг би нагадати вам, що це не єдина книга, яка в мене вийшла цього року. Єдина написана, але є ще збірка, яку я анонсував минулого року. Це такий собі підсумок моєї 10-літньої творчої кар'єри. І там є десяток крутих оповідань. Хто ще не має, ви можете її придбати. То, що міг би, мав би нагадати вам про книжку Юрія Десенка «Пастка різника», тому що для нього ще більш, ніж йому ще більш, ніж мені, важливі ваші відгуки, бо він початківець. Однак, гадаю, ви знаєте, я полюбляю під час своїх виступів розказувати про те, а що ж ви читатимете далі. І тому, якщо ви ще не потомилися, ні, ми можемо перейти до ще одного блоку презентації, і я розповім про проєкт, над яким я працюю зараз. І якщо ви не потомилися, справді, то для вас буде приємною новиною, що цей блок буде найдовшим за весь час моєї кар'єри. І це не просто так, це через те, що цей проєкт наступний є для мене надзвичайно важливим. І я кажу, навмисно кажу, проєкт, а не книга, бо це буде серія зі щонайменше 3 книг, яка матиме загальну назву «Нові темні віки». Я вже давно хочу написати щось про колонізацію Марса. І читаю чимало наукпопу про це, читаю фантастичні романи про Марс. І ось ці фантастичні романи, за винятком хіба марсіянина Енді Вейра, мені не подобаються. Не з літературної точки зору, ні, з цим якраз усе гаразд. Мені не подобається, як в цих романах описано життя на Марсі. Коли автор захоплено розповідає про те, як колоністи самовіддано працюють над тереформуванням Марса, картинка в моїй голові миттєво осипається. Я на цьому не зупинятимусь, це реально тема для окремої лекції, але ви просто мусите повірити мені на слово. Тереформування Марса неможливо. Це не просто наукова фантастика, це маячня. Марс ніколи, ні за що, ні за яких умов не стане другою Землею. Я в цьому переконаний. Але я також переконаний, що ми врешті-решт житимемо на Марсі. Ось я тривалий час, уже впродовж років, розмірковую, як. І хтось із вас може вирішити, що ця ідея написати про Марс з'явилася у мене якось у зв'язку із хайпом довкола Ілона Маска та його компанії SpaceX. Вони круті, мови немає. Але в мене ця ідея зародилася інакше. Вона виникла після прочитання роману Уілбора Сміта «Крик диявола». Уілбор Сміт – це відомий африканський письменник, який написав низку історичних романів про Південну та Східну Африку в різні періоди. І ось цей роман стосується колонії Німецька Східна Африка на початку Першої світової війни. І там також точилися були бойові дії, але вони разюче відрізнялися від бойових дій на основному театрі в Європі. І ось події цього роману обертаються довкола реальної історії, пов'язаної з німецьким крейсером Кенігсбергом. От такі тоді будували на початку минулого століття кораблі, важезні броньовані хріновини. Ось, і коли такий корабель припливав до узбережжя Східної Африки, не було нічого, що могло би протистояти йому у військовому сенсі. Один такий корабель міг роками кошмарити все
узбережжя. Якщо йому було щось потрібно, вони ставали на рейд навпроти, скажімо, британського чи португальського форту, висували ультиматум. Якщо ультиматум не приймали, вони скеровували 9 товстенних 300-міліметрових гармат на цей форт чи поселення і зрівнювали все з землею. Протистояти йому міг лише інший крейсер від якоїсь іншої держави або кораби, або дредноут, тобто кораблі подібного класу. І ось крейсер «Кенігсберг» прибуває до узбережжя Східної Африки і впродовж років реально кошмарить його. Британцям це набридає, і вони восени 14-го року відряджають туди свій дредноут, величезний теж броньований корабель «Пегасус», для того, щоб його потопити. «Пегасус» прибуває до узбережжя Східної Африки, проте німці всюди мали своїх шпигунів, і вони дізналися про його наближення. «Кенігсберг» влаштував засідку і провів блискучу військову операцію, всього лише за 20 хвилин вігнавши в «Пегасус» понад 200 снарядів і врешті-решт потопив його. Очевидно, що британцям це не сподобалося, вони не могли цього так просто проковтнути і миттєво готують наступну експедицію, новий великий корабель, який вже має помститися за загибель «Пегасуса». Проте й у німців не все було гаразд. Ось ця, власне, війна, ну, ось те, що відбувалося на біля узбережжя Східної Африки, важко назвати війною. Це просто було піратство. Такий корабель рискав вздовж узбережжя, громив все, що бачив, і шукав а. їжу, б. вугілля. Бо ось ця броньована хріновина споживала до стобіса багато вугілля. І, гадаю, ви розумієте, що Східна Африка на початку 20-го століття не так, щоб хороше місце для того, щоб десь шукати вугілля. І тому німці спалювали в котлах все, що могло горіти, в тому числі сиру деревину. Через це котли псувалися. І ось невдовзі по тому, як «Кенігсберг» потопив «Пегасус», німецький капітан приймає рішення щось зробити з котлами. Він шукає місцевого лоцмана серед темношкірих, і той дозволяє німцям зайти в гирло річки Руфіджі. Вони припинають свій корабель на Мілені, знімають котли і на волах везуть їх за 190 кілометрів до Дар-ес-Саламу на ремонт. В цей час до узбережжя припливає інший британський крейсер, який має помститися за загибель «Пегасуса». Британці через своїх шпигунів знають, де перебуває «Кенігсберг». Вони знають, що він безпорядний, без пару, але не можуть зайти в гирло Руфіджі, бо не мають лоцманів і бояться просто сісти на мілину. І ситуація виходить патова. Це був квітень 15-го року. Британці телеграфують в своє адміралтейство і там придумують геніальний, ну вони так вважали, геніальний план зі знищення «Кенігсберга». Що вони роблять? Британці відряджають з Британії до Східної Африки два ось таких дристоплави. Ну, це я їх так назвав. Насправді ці судна називаються монітори, і ви про них нічого не чули, і це нормально, бо монітори ніколи не брали участі у важливих баталіях. Це просто шлюпки, оббиті металом з кількома гарматами. Вони беруть участь в баталіях на озерах і річках, де немає якоїсь великих хвилі, немає відповідно хитовиці. Так ось, британці відряджають два таких монітори через всю Атлантику, мис Горн до Східної Африки. Я чесно шукав, але не знайшов жодного документального свідчення про цей перехід. Тому я лише припускаю, що під час цього плавання моряки на моніторах вихлюпували з трюмів більше власного блюватиння, аніж води, яка туди просочувалася. Менше з тим, вони обходять Африку, припливають до гирла Руфіджі, заходять в гирле і зав'язують бій із «Кенігсбергом». Попри те, що він досі на мілені, він досі безпорадний, вони не можуть його якось пошкодити. І ця перепалка триває днями, аж поки німці відступають лише тоді, коли у них закінчуються боєприпаси. Два останні снаряди, один із них, вони напихують картечу і вистрелюють в британський біплан-розвідник, рвуть його на шматки, а останній снаряд, перед цим знімають гармати і виносять їх на берег, підривають в трюмі корабля, щоб його пошкодити, і він дістався ворогові. Хороша історія, правда? Ось коли я прочитав її, і тоді у мене вперше в голові щось клацнуло. І я подумав, що через 150-200 років подібна ситуація може скластися на орбіті Марса. Я уявив якийсь собі космічний дредноут. Ну, це просто малюнок художника, це повна маячня. Він не має бути оптичним, він не має бути таким от крутим. В реальності він буде більше схожим на підводний човен. Ну, але менше з тим. Я уявив собі якийсь космічний дредноут, який ворожа держава
очевидно, Росія відрядила на орбіту Марса. І я раптом тоді збагнув, що ось цей дредноут, це буде 100% аналогія до німецького крейсера «Кенігсберг». Як і «Кенігсберг», цей дредноут повністю домінуватиме над колоніями у військовому сенсі. Але, як і «Кенігсберг», цей дредноут буде змушений постійно шукати компоненти хімічного палива, бо лише хімічне паливо дозволятиме маневрувати на орбіті. Так само, як і «Кенігсберг», він буде змушений шукати інфраструктуру для ремонту, бо йому десь потрібно буде ремонтуватися. І ось тоді мені щось так в голові закрутилося, я подумав, окей, це прикольна тема, про це можна буде колись написати. І якийсь час до цього повертався, однак. Уже за лічені місяці історія переросла сама себе. Чому? Тому що я почав думати, а якою в цей час буде Земля? І ось тут за моєю спиною це карта, це розподілу середніх температур на нашій планеті за останній рік. І я про це вже говорив в інтерв'ю і зараз повторюю, що, на мою думку, найстрашнішими екологічними проблемами в найближчі десятиліття буде не підняття рівня світового океану. Це також проблема, бо воно все в комплексі. Але з підняттям цього рівня можна буде якось боротися. Ми зможемо ставити дамби, ми зможемо поступово переносити будівлі вглиб материка. Як на мене, найстрашнішою проблемою буде зростання середніх температур. В чому саме проблема? Полягає вона в тому, що ми, примати, впродовж майже 6 мільйонів років еволюціонували в середовищі, яке було холодніше за нас. Ми теплокровні. Це означає, що вся наша життєдіяльність відбувається із виділенням тепла. Ми рухаємося, виділяємо тепло, ми їмо, виділяємо тепло. І ось впродовж 6 мільйонів років нам було куди це тепло скидати. А вже за наступні кілька десятиліть на Землі будуть цілі регіони, де середня температура перевищить температуру людського тіла. І це означає, що людина, навіть дуже тренована людина, просто не зможе там перебувати без захисного скафандру або транспортного засобу із потужним кондиціонуванням. Бо інакше ця людина просто звариться. За лічені години, не маючи куди скидати тепло. І ми говоримо зараз не про безлюдну Сахару і переважно безлюдну Аравійську пустелю. Ми говоримо про низку інших густонаселених та економічно розвинутих регіонів. На кшталт Мексики, на кшталт Південного Заходу Сполучених Штатів Америки, на кшталт Індії, на кшталт Південно-Східної Азії. І тоді я збагнув, що ця проблема, яка існує зараз між Сирією та Євросоюзом, вона буде масштабована на весь світ. Мільйони, сотні мільйонів, а можливо навіть мільярди біженців будуть втікати до інших країн з таких температурно неблагополучних регіонів. А це, в свою чергу, викличе зростання радикальних і праворадикальних настроїв в тих країнах, куди вони прийдуть. І ось тут вгорі є одна формула. Я не міг не додати до презентації хоча б одну маленьку формулу. Це формула експоненційного зростання. І, як на мене, саме нерозуміння нами, людьми, що таке експоненційне зростання, є чи не найбільшою на сьогодні нашою проблемою. Ми говоримо, що величина зростає експоненційно, коли вона збільшується пропорційно сама собі. Наприклад, ось тут одиничку множимо на двійку, отримаємо двійку, ще раз на двійку отримаємо четвірку, ще раз на двійку отримаємо вісімку і так далі. Або одиничку на трійку отримаємо дев'ятку, ще раз на трійку отримаємо 27, ви зрозуміли, і так далі. Ці два ряди можна представити в такому вигляді, де ось ці циферки справа вгорі – це показник степеня або експонента. І ось загальний графік для такої функції. Бачите, як він стрімко зростає. Це означає, що коли величина змінюється за експоненційним законом, то що більшою вона стає, то швидше починає зростати. І в чому проблема? Проблема в тому, що чимало важливих параметрів, таких як населення Землі, кількість СО2 в повітрі, температура Землі змінюється саме за експоненційним
законом. І зараз я лише окреслив вам проблему, і ви думаєте, що о, так, це важливо, але ви однаково, я переконаний, ви однаково не відчуваєте її. Для того, щоб ви змогли помацати, відчути на дотик, а що ж таке експоненційне зростання, я наведу приклад. Уявіть собі, що ви бактерія в банці, в порожній банці. І уявіть, що щохвилини ви ділитеся навпіл. Тобто кожної хвилини бактерій в банці стає вдвічі більше. І вихідні умови. Припустимо, що об 11 годині дня банка порожня, ви там самі, одна бактерія. І припустимо, що о 12 годині дня банка вже заповнена і у вас більше немає простору для того, щоб розмножуватися. Так ось, мої любі бактерії, скажіть мені, будь ласка, а за скільки хвилин до кінця, до катастрофи, до того, як у вас не залишиться простору для розмноження, ви збагнете, що катастрофа насувається? За хвилину до півночі банка буде лише наполовину повною. За 2 хвилини до 12-ї, не до півночі, до півдня, до 12-ї, банка буде заповнена лише на четвертину. Навіть за 5 хвилин до катастрофи банка заповнена буде лише на 3%. Тобто, якщо ви звичайна бактерія в банці, за 5 хвилин до того, як ваші ресурси вичерпуються, ви думаєте, що перед вами ще 97% вільного простору. Ось це і є експоненційне зростання. Я також почав думати, а яким буде життя на Марсі? Ну, от я вам сказав, що мені не подобається, як інші автори описали це. І я почав міркувати, а що ж я маю зробити? Як я маю це написати, щоб задовольнити самого себе? Проблема в тому, що Марс – надзвичайно агресивне і негостинне місце. Найкращий день у найкращому місці на Марсі буде однаково гіршим за найгірший день у найгіршому місці на Землі. Навіть якщо Земля буде просякнута радіацією, повітря отруєне, а ресурси повністю вичерпуються, Земля буде однаковим кращим місцем для нас. Більше того, колонізація Марса не вирішує жодної з нагальних проблем людства, але при цьому вимагає колосальних енергетичних та фінансових затрат. І, гадаю, ви розумієте, в чому проблема? Що ми уже технічно спроможні відрядити сюди людину. Ми технічно здатні збудувати тут якийсь форпост, але цей форпост буде повністю залежний від поставок із Землі. І для того, щоб ось тут, в цій безживній постелі, утворилася незалежна, самостійна колонія, повинне бути якесь економічне обґрунтування, якесь підґрунтя, що спричинить масовий потік колоністів із Землі на Марс, і вже потім вони між собою, торгуючи, надаючи послуги, зроблять якусь економіку. І от я тривалий час мав ось ці яскраві картинки. Дредноут на орбіті Марса, екологічні проблеми Землі, політичні проблеми Землі, але я не мав того, щоб це все поєднувало. Я не мав найважливішого елементу цієї історії – економічного обґрунтування колонізації на Марсі. Чогось такого, чим став викуп Атауальпи для іспанської колонізації Південної Америки. Я про це писав у книзі «Подорож на Поп-Землі». І зараз коротко переповім цю історію. Так ось, 1533 року Пісаро висадився в Перу на чолі з грайки головорізів. Їх було всього 150. І їм протистояла величезна багатотисячна армія інків. Пісаро розумів, що їм от дадуть тягла, і пішов на хитрість. Він запросив до себе нібито на переговори останнього імператора інків Атауальпу. На той час Атауальпа ще не знав, що він, звісно, останній. От. Він прибув на переговори, і Пісаро його взяв в полон. Атауальпу утримували в приміщенні площею 35 квадратних метрів. І коли Пісаро зайшов до нього, на той час уже Атауальпа знав про жагу іспанців до золота, і ось він узяв вуглинку з вогнища і провів на стіні риску так високо, як тільки міг дотягтися. І він сказав Пісаро, що я наповню цю кімнату золотом до ось цієї межі, якщо ти пообіцяєш мене випустити. Пісаро, припускаю, не повірив йому, бо на той час такої кількості золота не бачив жоден з монархів європейських. Однак він схитрував і сказав, що нехай збирає цю кількість золота.
За 2 місяці гінці з усіх кінців імперії принесли достатньо золотих виробів, аби цілковито заповнити цю кімнату. Пісаро вбив Атауальпу, переплавив усі ці вироби в золоті злитки, повантажив 4 каравели і поплив до Іспанії. Коли ці 4 кораблі прибули вперше в порт Севільї, то люди, які бачили золото, в буквальному сенсі божеволіли. І ось цей викуп Атауальпи створив легенду, міф про казкові багатства Південної Америки і спричинив колосальний потік колоністів зі Старого світу до Нового світу. Навіть заможні сім'ї продавали свої землі, продавали маєтки і їхали на пошуки нібито кращого життя. За іронією долі, за всю історію конкісти, лише одна експедиція була окупною. Це була експедиція Піссаро. Всі решта були збитковими, але завдяки цьому викупу Атауальпи менш ніж за півстоліття Південна Америка стала іспанською та португальською. І от я мусив мати щось подібне, якусь річ, якусь подію, яка би спричинила масовий потік колоністів із землі до негостинного Марса. Тривалий час я її не мав, але я продовжував шукати, я не здавався, я читав чимало книг і зрештою знайшов дещо. Річ, яка виявилась настільки самоочевидною, що я досі не збагнув, як ніхто інший до цього не додумався. Я не говорю тому, що саме, бо це знову ж таки буде спойлер, але ця річ, ця субстанція, її будуть органічно споживати колоністи на Марсі, бо вона надаватиме їм перевагу для виживання в жорсткому радіаційному середовищі. І ця ж сама річ, її присутність на Землі спричинятиметься до колосальних політичних та демографічних проблем. Тобто, з одного боку, буде масовий потік колоністів із Землі до Марса, і з іншого боку, контрабанда з Марса до Землі. І ось так воно все закрутилося. В цю мить я збагнув, що я берусь за цей проект. Я хочу його зробити чимось подібним до трилогії Кена Фоллета «Загибель гігантів». Її, на жаль, ще немає українською, але вона перекладена багатьма світовими мовами. Це 3 величезних 1000-сторінкових книжки. І Кен Фоллет пише про 4 родини – американську, британську, німецьку та радянську – під час Першої світової війни, Другої світової війни та Холодної війни. Тобто Кен Фоллет написав історичний роман про 20-те століття і показав глобальні процеси під час цього періоду через долі простих родин. І ось я хочу щось зробити, щось подібне. Я хочу написати історичний роман, але про майбутнє, про 22-ге чи 23-те століття. І показати глобальні процеси в цей час через долі простих людей. Ну і ще є одна причина, чому я беруся за цей проект. Я гадаю, ви всі пам'ятаєте, 5 років тому росіяни збили над Донецьком малазійський літак Boeing 777, рейс MH17. І це величезна трагедія. Але я пригадую заголовки ЗМІ в той період. Ось один із них – це британський таблоїд Daily Mail, і заголовок, який звучить як «There will be hell to pay». Відплата буде з біса великою. Так, це величезна трагедія, але я пам'ятаю, як в цю мить, коли я побачив цей заголовок, у моїх грудях зринуло якесь таке нездорове злорадство. Я подумав, що окей, нарешті ми їх підловили. Я подумав, що цивілізований світ просто не зможе проковтнути таке. Я гадаю, ви розумієте, як сильно я помилявся. Фактично, це був початок кінця світу, заснованого на ліберальній демократії. І завершення цього процесу ми спостерігаємо просто зараз, коли Росію повертають до парламентської асамблеї Ради Європи. І ось я весь тривалий час міркую про те, куди воно все йде. Я думаю про те, що ще 100 років тому розумніші люди ставали заможнішими, отримували доступ до кращої їжі, до кращого медичного обслуговування, відповідно, народжували більше дітей, і у них більше дітей виживало, і таким чином загальний IQ людства ріс. Тепер же все навпаки. Завдяки максимальному поширенню технологій, навіть відносно незаможні люди мають доступ до більш-менш притомної їжі, нормальної їжі, більш-менш притомного медичного обслуговування. Окрім того,
заможніші і розумніші люди тепер народжують менше і рідше. І завдяки цьому загальний IQ падає. Я думаю про те, що технології, які мали би зробити світ кращим, навпаки, штовхають нас у прірву. Я пам'ятаю, коли я був на Тахрірі, на площі в центрі Єгипта під час Єгипетської революції, і тоді мене реально опановувало неймовірне відчуття. Я усвідомлював, що просто на моїх очах твориться історія. Я бачив, як технології от просто тут, просто зараз роблять світ кращим. Бо єгиптяни через Фейсбук бачили, як живуть інші країни, розуміли, що вони не хочуть жити так, як вони жили, і скоординувавшись через той же Фейсбук, підняли повстання. Я гадаю, що я не маю вам розказувати, яким чином Фейсбук використовується зараз. Cambridge Analytica, Brexit в Британії, перемога Трампа в Америці, перемога праворадикалів в Бразилії та правопопулістів в Бразилії та Італії, та ж сама Україна. І ось я, власне, хочу написати роман про майбутнє, про наш світ через 150-200 років. Я хочу зрозуміти, чи стане реальність кращою, чи врешті-решт ненависть зведе усе на пси. Я хочу написати низку романів про цивілізацію, нашу цивілізацію, яка мала би стати щонайменше двопланетним видом, а натомість втратила усе. І це хороші новини, що такий проєкт ви читатимете наступним. Погані новини полягають в тому, що його написання вимагає значної підготовки. Не лише написання власне тексту, не лише прочитання текстів, які підготують мене до написання. Я також хочу зробити 3D-моделі жителів на Марсі. Але не намальовані художником, як ось тут, а максимально реалістичні. Зробити їх такими, якими, я вважаю, вони мають бути. Я хочу зробити 3D-моделі транспортних засобів і літальних апаратів на Марсі. Я хочу зробити 3D-моделі орбітальних станцій на орбіті Марса, на орбіті Землі і кораблів, які між ними курсуватимуть, але знову ж таки не намальованих, не гостроносих, не таких, як в Зоряних войнах, а такими, якими, я вважаю, вони мають бути. І потім ви бачите моїх на розгортках, в розрізі, в книзі і навіть зможете поблукати, я припускаю, я сподіваюся. Тут, здається, тут мають бути представники Ідейлу, і вони вже відчують ТЗ на наступні 2 роки. Поблукати в цих 3D-моделях в додаткові. Я хочу зробити, намалювати карти Землі з урахуванням підняття рівня Світового океану на той період, коли я писатиму. Я хочу намалювати карти Землі з урахуванням ось цих мертвих зон, де людина вже не зможе перебувати без скафандра через високі температури. Я хочу намалювати карти Землі з урахуванням зміни політичних кордонів на той період, коли я писатиму. І це все вимагає часу. Тому хороші новини. Ось такий проєкт ви читатимете наступним. Погані новини. На наступні 24 місяці я заповзаю у Барліг і працюю лише над цим проєктом. Тобто не буде ні туру, ні нового роману. І з великою ймовірністю сьогодні ви бачите мене востаннє на наступні 2 роки. Але менше з тим, я сподіваюся, вам сподобалося. І сподіваюся, ви будете це чекати. І я вам дякую.